Тож, друзі, повертаємося до вас, і у нас вже в студії є люди, які причетні до створення цього фестивалю. Ми щасливі тому, що вони сьогодні до нас завітали зранку, і я радий представити їх. Це Ганна Матвієва, генеральний директор Міжнародного фестивалю дитячої творчості «Золотий Велека», та Колішенко Павло, лінійний продюсер фестивалю. Отож, вітаю вас, дякую за те, що завітали зранку, не дивлячись на те, що хочеться п'ятницю поспати трохи, бо все ж таки для творчих людей зранку прокидатися важкувато. Отож, «Золотий Велека». Я леками тепер наші оператори, мабуть, покажуть, оточений з усіх боків, лека в нас і на столі, але про те, що наші гості я принесли до ефіру, ми розкажемо трохи згодом. Наразі хотілося б запитати, в інтернеті, наприклад, подається інформація, що 1996 року у Ганни Матвієвої, тобто у вас, з'явилася ідея створити фестиваль і було його створено. Але все ж таки, що стало передумовою? Можливо, хто надихнув на створення цього фестивалю? Добре. Ну, ви знаєте, я вже казала, що наш навчальний заклад незвичайний. І дуже багато творчих дітей. І вивчаються такі предмети понад державного стандарту. 16 предметів у нас є в навчальному плані. В тому числі предмети сценічного мистецтва і предмети декоративно-прикладного. Тому для реалізації творчого потенціалу дітей ми були змушені, або не змушені, виникла така ідея створити обласний фестиваль. Нові імена. Але наступного року він вже став міжнародним, тому що в рамках такий був добрий, я вже казала, фестиваль «Город дитячих улибок» Віктор Кнеш зробив. І туди приїхали представники Молдови, Польщі, і ми з ними ознайомилися. І таким чином наступного року він вже став міжнародним, приїхала Молдова. Вона, до речі, спочатку з 96-го року, 97-й, вони у нас кожного року, в цьому року теж були незмінні такі наші партнери, у нас спільні проекти працюють. Так, отак народився фестиваль, але розкривався так, знаєте, як сніжний ком, потрошку. Не даремно прозвучали ваші слова в сюжеті, що дійсно має планка щороку рости, тому звичайно, що необхідно показувати, що фестиваль росте і набирає сил. Звичайно. Міцніше. Да. Тому... І у нас в цьому році і набагато вже років 5 поспіль, да, у нас переможці «Х-фактора», «Голос країни», «Бібєшка» у нас був, Жорініна Матвієнка, Тамара Статєнка, Григорій Чапкіс, Міла Нітіч прокотала програму. У нас поїхала на конкурсну волну до Алли Пугачової, взяла приз Алли Пугачової. Сьогодні у нас така нагода була дуже нам приємно і дуже пошана для нас така, що Андрій Князь, заслужений артист України, він вже декілька років у нас, а вперше була Наталя Бучинська. І її продюсер сказав, що треба працювати над цим. Це дуже гарний захід, який в Україні поки що такого немає. Тому ми дуже задоволені тим, що ми робимо. І вдячні всім нашим гостям, всім нашим помічникам, народним депутатам. До речі, я ще раз на кожному ефірі буду говорити дякую Тарасові Кремені за підтримку, за те, що він з нами вже другий рік поспіль і робить добре діло. Так, дійсно, фестиваль набирає обертів і з'являються нові друзі, але і про старих, уже досвідчених друзів ви не забуваєте. Ні. Я хотів би запитати от саме про Андрія Князя, ми згодом і покажемо під час нашої розмови про його кліп, який презентовано було на фестивалі була презентація кліпу. І дійсно, бачимо, що навіть Міла Нітіч та інші артисти, «Золотий Велека», він ще, по суті, є майданчиком для старту велику кар'єру. Про кого уже можете сказати про своїх вихованців, хто досягли уже великих висот на сцені. Так, ось саме до вас. Справа в тому, що, розумієте, наш фестиваль – це дійсно такий, знаєте, майданчик для реалізації кожного. Є лідерська команда фестивалю, яка працює на ньому. Це ті наші студенти нашого Миколаївського муніципального академічного коледжу, який я очолюю. Ми в складі з Ганною Дмитрівною навчально-виховного комплексу Академія дитячої творчості. І надаємо ми дві професії – акторське мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво. І сьогодні от якраз стартувала вступна кампанія. Ми вже почали прийом документів на ці дві спеціальності. Саме ця лелека зроблена студентами нашого коледжу. Тобто це повністю ручна робота. Це онікс, філігрань, це повністю наша ювелірна майстерня, яка виготовляє ось такі речі. Покажемо на. Крім того, лідерська група. На фоні трохи ось так нашим глядачам. Лідерська група фестивалю – це окремі діти, окремі студенти, які виявили бажання
попрацювати на фестивалі в складі організаційного комітету. Це ті діти, які, без яких не обходиться жодна справа там. І то саме тому ми запрошуємо до нашої фестивальної команди, до нашого коледжу, до нашої школи, щоб всі приєдналися до такого цікавого фестивального міжнародного руху. Де ж мої молоді роки дитячі, щоб я вступив до вашого закладу? У нас Нікіта Лях із Одеси, він приїжджав, 9 років йому було, да, а вже переможець у Голлівуді, вже переможець там багато, але знову приїжджає на наш фестиваль, і вже його молодший брат Дмитрий, йому 9 років, і він теж взяв гран-при на нашому фестивалі. У нас, до речі, дуже багато наших випускників вже відомі, стали відомими митцями. Це Юрій Дробінський, який зараз очолює кафедру дизайну у нашому київському філіалі, нашому Київського національного інституту культури і мистецтв. Те є діти, які працюють зараз в студії Волта Діснея. Нещодавно ось наша випускниця стала працівницею студії Columbia Pictures, була запрошена. Запросили, так, дійсно. Тобто не самі поїхали, а їх запросили, бачачи їх хист, їх талант. І нам це дуже, дуже приємно, і ми дуже раді тому, що ми маємо можливість давати можливості для самореалізації кожного. Ну і чесно, і радіє моя душа, чесно, як миколаївця, того, що, по-перше, це фестиваль, який не має аналогів в Україні, настільки масовий і наскільки всі з'їжджаються, це просто статус того, що митці вже відомі хочуть приїхати до вас. Тому що я хочу додати просто титку, справа в тому, що така з нею історія цікава трапила цього року. Є така дівчинка Аліна Костюк, яка була учасницею «Голосу України діти» останнього сезону. Вона написала нам в інтернеті про те, що вона хоче приїхати на фестиваль, але хто буде з відомих людей в журі? Я написав, що ми тримаємо журі в секреті до початку фестивалю. Вона сказала, ну тоді я, мабуть, не приїду. За декілька днів до фестивалю я виставив фото статуетки з написом, що ось таке гран-при очікує переможців фестивалю. Вона, побачивши його, сказала, я їду. Приїхала і взяла. Ось таке бажання реалізовується дійсно на Золотому Веці. А ви принесли також, окрім статуетки, яка, чому я її показував на фоні, наскільки це дрібна така робота, витончена, тонка, що навіть камера навіть не може і взяти ці тонкі лінії. Але я покажу нашим телеглядачам, що це за книга, вже Ольга розповідала, все ж таки хотілося б від вас коментар почути. Ну, в сюжеті ми сказали, що це, по-перше, в рамках фестивалю проходила міжнародна школа педагогічної майстерності. Отакий сертифікат отримували наші випускники школи за підписом доктора педнаук, академіка Олійника, Інститут менеджменту Академії педагогічних наук України. А в рамках цієї школи педмайстерності ми мали змогу і щастя, я так думаю, ознайомитись із фондом, благодійним фонд, який створює і підтримує освітянські проекти, тобто підтримка освіті. Фонд Октая Алієва. І сам Октай Алієв презентував на фестивалі свою книжку, і приїхала його команда, подивилась, як ми працюємо, що ми робимо, і були запрошені до... Маю думку, що нас таки запросять, зараз їдемо до Києва спілкуватися із працівниками фонду, в роботу команди, експертної ради і так далі. Тому що зараз саме фонд працює над зміною в навчальних планах, над тим, щоб ввели у навчальний план новий предмет, який буде відповідати на багато питань, які стосуються молоді, сучасної молоді. І це я от почала читати, така захоплююча книжка, це тут і Всесвіти, познання Всесвіту, познання здоров'я, свого організму, сімейні такі питання, сімейні питання, дуже багато. Це, маю думку, що буде настольна книга кожної молодої людини. Тому це дуже цікаво, дуже, і я так думаю, що будемо працювати плідно з цим фондом. І повторюся, вчора ми були на каналі «Так.ТВ», я казала, що розмовляла із директором фонду, і він сказав, що запрошуємо всіх творчих людей, які мають ініціативні такі, інноваційні пропозиції, цікаві проекти до співпраці з нашим фондом. І я, користуючись нагодою, зараз іще раз запрошую до роботи благодійний фонд, який підтримує освітянські програми. Дуже-дуже приємно.
Так, дякуємо і вам, звичайно ж. І наразі я хотів би запропонувати вам разом із зі мною та нашими телеглядачами подивитися кліп, який Андрій Князь презентував у вас на фестивалі. Але, на жаль, у нас ефірний час вже добігає завершення. Ми маємо представити новини Миколаївщини, але в наступній годині відразу під час інших гостей ми все ж таки подивимося цей кліп. Отож, друзі, дякуємо за те, що ви з нами. Друга година прямого ефіру добігає завершення. Я нагадую, що у нас в гостях була Ганна Матвій, генеральний директор Міжнародного фестивалю дитячої творчості «Золотий Олека» та Кулішенко Павло, лінійний продюсер фестивалю. Дякуємо вам за те, що завітали до нас зранку. Сподіваюся, що Спасибо. Це не остання зустріч в ефірі.